Це територія єдиного в області гастроентерологічного санаторію для дітей у Бережанах. Тут зібралися близько 30 звільнених працівників закладу та батьки дітей, які навчалися та оздоровлювалися в санаторії. Сніжана Пришляк – мама дитини, яка оздоровлювалася в санаторії. Ми тут проходили і процедури, і навчання, у нас був такий виховний процес. Дитина проходила різні процедури, і масажі, і електросон, і електрофорез. Літом був басейн. Богдан Климко розповідає, возив у санаторій племінницю з Тернополя. Дівчинка тут пролікувалася, провчилася, і зараз вона в досить нормальному стані. Я рахую, що такий заклад дуже потрібний. Леся Русиняк 30 років працювала в санаторії педіатром. Розповідає, у санаторії лікувалися діти соціально незахищених категорій населення. У нас лікування було безкоштовне. Ми могли надати реабілітацію після стаціонару. На другий етап лікування приходили сюди дітки. На літній період ми не могли навіть задовільнити всіх потреб, які були. Ольга Гнатишин була завідувачкою навчальної частини в школі, яка діяла на базі санаторію. Розповідає, у закладі навчалися та оздоровлювалися діти з усієї області. Санаторій був розрахований на 100 ліжок. Навчалися і лікувалися тут діти від 1 по 9 клас. У 2017 році була ліквідована школа. Спочатку оптимізували заклад, тобто зі 100 ліжок утворилося 50 ліжок, а потім сказали, що школи не потрібно, обійдуться без школи, тому що великі витрати на вчителів. Наталія Пришляк впродовж 7 років працювала в санаторії вихователькою. Розповідає, після того, як обласна рада прийняла рішення ліквідувати санаторій, а його працівників звільнили, вирішили позиватися до суду. Суть позову нашого полягала в тому, щоб визнати неправомірним рішення сесії облради і скасувати його. Тернопільський окружний адміністративний суд позов не задовільнив, каже Наталія Пришляк, тому подали апеляцію. Її розглядав Львівський апеляційний суд. Він скасував рішення сесії облради. Це сталося 11 березня 2021 року. І з того часу ми, як працівники, маємо великі претензії до нашого генерального директора. У нас в трудових книжках є запис «Звільнені у зв'язку з ліквідацією закладу». Ліквідація закладу на даний момент не відбулася, тому ми вимагаємо повернення нас на наші посади і виплати компенсації за вимушений прогул. Із директоркою санаторію Надією Лужною нам поспілкуватися не вдалося. Жінка не відповідала на наші дзвінки. У санаторії ми її також не застали. Двері зачинені в наш корпус, не можемо потрапити всередину. Чомусь працівників немає на робочих місцях. За словами експерта з правових питань Павла Вароди, за рішенням Львівського апеляційного суду, обласна рада, яка є власником комунального підприємства, обласний дитячий гастроентерологічний санаторій, має припинити процес його ліквідації. Рішення набрало законної сили, воно має бути виконано усіма суб'єктами владних повноважень, яких він стосується. Це в тому числі Тернопільською обласною радою та державним реєстратором, який вніс відповідні відомості в реєстр щодо припинення цієї юридичної особи. А працівники можуть захистити свої трудові права в суді шляхом пред'явлення відповідного позову. Якщо Тернопільська обласна рада звернеться до касаційного адміністративного суду із відповідною касаційною скаргою та водночас заявить клопотання про зупинення дії оскарженого рішення суду, то Верховний суд може зупинити дію рішення на час перегляду справи в касаційному порядку. Але це здійснюється судом касаційним у виняткових випадках. Заступниця міського голови Бережан Марія Лук'янова каже, щоб зберегти профіль санаторію та його працівників, готові взяти заклад на баланс міста. Міська рада виходила на початку цього року з листами, пропозиціями на обласну раду, що ми хотіли би забрати даний заклад до себе на баланс, тому що у громади є потреба в розвитку соціальних послуг, є забезпечення потреб інклюзивно-ресурсного центру, який зараз знаходиться в приміщенні третьої школи, тут би діткам було набагато комфортніше і заодно ми могли би використати потенціал педагогічний і медичний даних працівників, які працювали вже тут. На даний момент часу ми позитивної відповіді з області не отримали. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.